Дніпропетровська область займає лідерські позиції в Україні за масштабами призовних кампаній. Цієї весни до військкоматів повинні з'явитися 60 тисяч молодиків. Проте в обласному комісаріаті заспокоюють – це тільки перевірка кількості придатних до служби. Усіх призивати не збираються. Ви ж розумієте, якщо ми там до 2 тисяч призиваємо за призов, а в нас 60 тисяч призовний ресурс, то який відсоток людей буде призваний до лав Збройних сил України? Порешті, по кожній особі необхідно прийняти законне рішення. У випадку ухиляння від виклику до військкомату цього місяця на молодиків чекає адміністративне покарання у вигляді штрафу – трохи більше 200 гривень. Також такі дії загрожують і проблемам на роботі. Він створює собі додаткові проблеми. По-перше, він себе підставляє під адміністративну відповідальність і, можливо, під прийняття рішення кадровим органом, керівником установи, де він працює, щодо його звільнення або таке інше. А ось у випадку повторного ухилення вже у період з квітня по червень покарання набуває кримінального статусу. Це може бути навіть позбавлення волі до 3 років. Та до таких наслідків, запевнили у комісаріаті, доходить дуже рідко. Адже кількість призивників, яких дійсно відправлять на службу, достатньо невелика. Ми вважаємо, що буде не більше 2 тисяч, але й не менше 1 тисячі. У яких військових частинах проходитимуть службу призовники з нашої області, поки невідомо. Про це у комісаріаті розкажуть вже на початку квітня. Та єдине залишається незмінним. Ті хлопці, які все ж таки отримують повістки, за словами заступника головного комісара, до зони АТО не потраплять. Єгор Ромахло, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.